Близько 10 тисяч людей долучилися до жіночих рухів в Україні за останні 4 роки. Об'єднуються заради досягнення миру та поліпшення соціальних умов. Яких конкретно кроків планують вжити, розповіли на міжнародному жіночому форумі у столиці. Подробиці знає Юлія Жешко. Шляхи досягнення миру, майбутні вибори президента та найважливіші соціальні теми. Усе це обговорили на форумі «Київ Глобал Саміт» за участю найвпливовіших людей країни. Захід вже вкотре відбувся за підтримки національної платформи «Жінки за мир». Це основна сьогодні, головна платформа в країні, організована жінками України з цілею примирення і повернення до діалогу, независимо от политических, региональных и социальных отличий. Здесь женщины объединяют політиків, представителів різних політичних сил. Проте особливістю цього з'їзду стала участь саме чоловіків, серед яких народні депутати, політики, міністри і громадські діячі. Вони наявно продемонстрували свою підтримку жіночому руху. Ми чули вашу думку, ми розуміємо, що ви на правильному шляху. Нам треба забезпечити завершення конфлікту, повернути людей території України. З перших днів створення руху «Жінок за мир» я його підтримую і вважаю, що як тільки голос жінки стане визначальним в питаннях завершення війни, встановлення повноцінного миру, в Україні мир одразу наступить. Місією «Київ Глобал Саміт» є не відсторонення від лідерів чоловіків, а об'єднання їх заради спільної мети, а саме підвищення рівня життя громадян. Жінки вважають, що почати необхідно, підтримавши постраждалих внаслідок бойових дій. Чоловіки таку позицію підтримали. І нагадали, пакет соціальних законопроєктів вже розроблено і зареєстровано в парламенті, та до розгляду в сесійному залі ініціативи так і не дійшли. Присутні впевнені, ситуація зміниться з приходом нової влади, та навіть в цьому питанні вирішують. Реальний голос належить жінкам, адже вони складають більшу частину виборців. Я думаю, що ми після зміни влади будемо більш конструктивною, маю на увазі, наша українська сторона, враховуючи нашу позицію. І ми обов'язково зробимо декілька конкретних кроків для того, щоб виконати завдання, які сьогодні громадяни України ставлять на перше місце у цих опитуваннях. Повернення території і завершення війни. План досягнення миру був розроблений та представлений жінками ще кілька років тому. Та, як не дивно, документ знайшов підтримку переважно депутатів Європарламенту. Присутні сьогодні політики наголошують, це знак того, що політичну систему в країні потрібно скоригувати. Тим часом платформа «Жінки за мир» продовжує гуманітарні місії. Одразу по закінченні форуму 15 делегатів поїдуть до окупованих територій з одягом та їжею, аби допомогти малозабезпеченим українцям та тим, хто втратив житло. Юлія Жешко, Василь Міновщиков. Подробиці. Телеканал Інтер.